головна ознака розвитку нашої оборонної промисловості – це збільшення, постійне збільшення приватного сектора, долі приватного сектора в загальних обсягах оборонної промисловості. Для прикладу, державне оборонне замовлення. Понад 50% цього замовлення виконують вже приватні компанії. Більше того, я хочу анонсувати, що Рада національної безпеки і оборони готується рішення про лібералізацію зовнішньої економічної діяльності. І ми плануємо це рішення приймати найближчим часом. Воно передбачає дозвіл на прямий експорт всіх виробників військової техніки і зброї, незалежності від того, вони належать державному сектору чи приватному. Ми дозволимо імпорт без обмеження для виробників, незалежно від їх, скажімо, форми власності, для власних потреб, для виробництва військової техніки і зброї. Ми дозволимо імпорт зброї і військової техніки для приватних структур, які є ділерами постачальників цієї військової зброї, які мають ділерські угоди. Ну і безумовно, ми знімаємо всі обмеження щодо прямих контрактів для наших силових структур, також що стосується закупівлі зброї за кордоном, коли в цьому є у них потреба, коли наш власний виробник не може задовольнити ці потреби. Це, я вважаю, дуже серйозний крок, який значно зміцнить і збільшить нашу оборонну спроможність і дасть дуже потужний поштовх для розвитку нашої оборонної промисловості. Безумовно, лібералізація – це необхідний тренд для розвитку ОПК. Інше питання, що ця лібералізація не означає зменшення експортного контролю. Експортний контроль щодо і поставок зброї, і щодо імпорту зброї, залишається достатньо жорстким. І лібералізація зовнішньої економічної діяльності не передбачає зменшення жорсткого експортного контролю і відповідності наших дій всім міжнародним угодам, які підписала Україна і за які вона відповідає. Ми готові і ініціюємо перед нашим парламентом законодавчі ініціативи щодо зняття обмежень щодо інвестицій і приватизації наших оборонних державних підприємств. Ми готові йти і зацікавлені, безумовно, щоб інвестори були наші стратегічні партнери, саме країни блоку НАТО.